28 грудня 2017 року президент підписав закони, які мають запустити якісні зміни у системі охорони здоров'я України. І вже з січня 2018-го медична реформа стартувала офіційно. Одна зі змін – принцип «гроші йдуть за пацієнтом», що означає фінансування за послуги конкретному пацієнту, а не порожнього ліжко-місця. Пацієнт підтверджує, що він отримав цю послугу, і по капітаційній ставці держава цю послугу оплатила. І це правильно. Робота виконана. Виконана якісно, і людина підтвердила ці речі, і той, хто її виконував, отримав зарплату. Гроші за пацієнтом – це добре, проте зберегти невідкладну допомогу все ж необхідно, каже депутат обласної ради Володимир Бондар. Я вважаю, що її треба зберегти. Так, це достатньо серйозні великі кошти і з державного бюджету, і з місцевих бюджетів, але система невідкладної допомоги має належним чином працювати, і я не розумію до кінця, як може функціонувати ця система з парамедиками і таке інше. Людина повинна бути гарантована отримати максимально швидкий термін невідкладну допомогу, якщо вона цього потребує, особливо, коли ми говоримо про дітей або про людей старшого віку. Ще одне нововведення – пацієнти самі зможуть обирати собі сімейного лікаря, з яким підписуватимуть декларацію про обслуговування. Саме в ній будуть визначатися обов'язки лікарів і те, яку первинну медичну допомогу гарантовано нададуть пацієнту і оплатять з бюджету. Щодо сімейних лікарів і розвитку мережі сімейних лікарів, напевно, така практика себе виправдовує, тому що вона більше спрямована на профілактику хвороб, а не на лікування власних хвороб. І коли ми будемо самі дбати про своє здоров'я, робити профілактику, напевно, значною частиною хвороб у суспільстві вдасться уникнути. Одним з найкращих варіантів надання медичних послуг Володимир Бондар вважає страхову медицину. Тим більше, практика не нова і добра, адже давно з успіхом застосовується в розвинутих країнах світу. Безперечно, розвиток страхової медицини і страхових позицій в нашому суспільстві повинна бути достатньо серйозного рівня. Ми повинні розуміти, що безкоштовної медицини немає, хтось повинен за це платити, і відрахування в страхові структури кожної працюючої людини за період її роботи повинен бути належним чином, щоб можна було отримати ту чи іншу належну медичну допомогу. Отож, нова реформа обіцяє українцям безкоштовні візити до сімейного лікаря, екстрену допомогу та пологи. За інші послуги доведеться платити. Крім того, запровадження так званої онлайн-лікарні для українців, тобто електронної системи охорони здоров'я e-Health. Завдяки їй медичні картки українців будуть електронними, а записатися на візит до лікаря можна буде онлайн. Також завдяки цій системі пацієнти зможуть відслідковувати наявність у конкретних лікарнях безкоштовних ліків. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.